Останні змагання під дахом. Легкоатлети Кіровоградщини завершили зимовий сезон традиційним відкритим чемпіонатом області пам'яті Валерія Верхоланцева. Ці змагання проводились в одноіменній школі в 13-те. Ці змагання планувалися як всеукраїнські змагання, тому що на той час ми не мали ніякої бази в області, крім оцієї зимової бази школи імені Верхоланцева. І декілька перших стартів вони були дійсно всеукраїнські. До нас приїздили команди з інших областей. А тоді в силу різних негараздів, нестача коштів і тому подібне, ці змагання стали суто обласними змаганнями. Турнір пам'яті Валерія Верхоланцева відкрив не одне нове ім'я у кіровоградській королеві спорту, говорить заслужений тренер України. Через сито цих стартів пройшли наші всі видатні спортсмени, які ставали призерами і чемпіонами України в різних вікових категоріях, в різні роки. Має певні свої традиції. Учасниками цьогорічних змагань стали 150 атлетів з 8 районів Кіровоградщини. Чемпіонка області у бігу на 400 та 800 метрів серед дівчат Івана Руденко на турнірі пам'яті Валерія Верхоланцева виступала не вперше. В цьому турнірі я приймаю участь вже 2 роки на дистанції 400-800 метрів. І спочатку мені не дуже вийшло виступати, а потім кращі стали результати, і я в прошлому році вже зайняла призове місце. Завдання здобути золото змагань стояло перед дівчиною і цього разу. Хочу виграти дистанцію 400 і 800 і показати кращі результати. Іванна фінішувала першою на своїй короні 800 метрівці і завоювала головний кубок турніру. Також тренерський штаб збірної області відзначає переможців у бігу на 60 метрів Ярослава Сердюка та 400 Януса Ласенко і Анастасію Яковську, яка здобула 3 золоті медалі у бігу на 60 та 200 метрів і у стрибках у довжину. Саме лідери збірної області 2000 року народження захищатимуть честь Кіровоградщини на чемпіонаті України, який відбудеться у столиці 21 березня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.